Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». Війна – це завжди страшно, бо це обірвані мрії і життя тих, хто загинув, відтак і нездійснені життя ненароджених. У війні 1941-45 років загинув кожен п'ятий мешканець України. 22 червня 1941-го без оголошення війни фашистська Німеччина вторглась на територію Радянського Союзу. Сьогодні у Тернополі 22 червня офіційно відзначали як День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. У старому парку Тернополя колона лише під державними прапорами України, а практично одразу від початку руху і під парасолями традиційно рушила до пагорбу слави. Там представники духовенства різних конфесій відслужили панахиду за душі тих, хто не повернувся з фронтів, загинувши у боях, чи помер від ран, або не вижив під час окупації. Словом, за всіх жертв війни. На сходах пагорба слави стояв урочистий караул, та вічний вогонь чомусь не горів. Зрештою, урочистості 9 травня були у Тернопільському старому парку значно велелюднішими, ніж сьогоднішні 22 червня. Як на мене особисто, я вшановую цю дату завжди, кожного року, тому що є таке народне прислів'я, що немає такого поганого, щоб не було гірше. І саме в цей день приходиться задуматися, що буває дійсно і гірше, коли є свої проблематики, є мирне небо, і тут в одну мить стає війна. Безумовно, це припадає на час відпусток, і багато людей немає на місці, і відповідно менше є тих, хто вшановує цю дату, цю скорботу згадує. Але вона має бути, я рахую. Небагато прийшло людей, але певна частина їх прийшла. Сьогодні робочий день, крім того, люди працюють на робочих місцях. Знову ж таки, період відпусток, так що та кількість, яка прийшла, вона цілком достатня. А те, що ми сьогодні і помолилися, і поставили квіти, і віддали дань тим, хто не повернувся з цієї страшної війни. Вічна пам'ять героям. Далі була хвилина мовчання і покладання квітів до підніжжя пагорба слави. Лариса Луківна, якій іде 83-й рік, делегувала зробити це свого чоловіка, якому 85-й. Їй, каже, вже важко ходити, хоч обоє з подружжя пройшли ту страшну війну. Відтак приходять вони до пагорба слави у старий парк Тернополя лише на урочисті заходи. Що вас привело сьогодні сюди? День скорботи, день пам'яті про велике страхіття, про велику вітчизняну війну. Для нашого покоління то було дуже велике страхіття. Ми почали війну підлітками, дітьми. Чоловік пішов на війну взагалі молодим, в партизанський загін, 15 років. Слухаючи дружину, тричі поранений і контужений під час війни Михайло Никифорович витирає сльози. Я завжди згадую і ніколи не можу забути, як кінь плакав мій. Під нами зривалася міна. І кінь плач зараз, то не треба, по телевізору покажуть тебе. Коні одірвали задні ноги, розпороло живіт, він на передніх отак. Ви можете не вірити, я до нього підходжу, мене так відкинуло так, метрів за 8. А кінь стоїть на передніх ногах і так плаче, просто цівкою ось сльози йдуть. Я взяв його, дострілив, та й все, забрав сідло, отак, а воно все своє дає на здоров'я. Ми домовились з подружжям ветеранів, що на наступні урочистості у Тернопільський старий парк вони теж обов'язково прийдуть живі і здорові. А Лариса Луківна на завершення пояснила, чому була перемога над фашизмом у тій війні. Переміг патріотизм, дружба, віра в те, що ми єдині. Хоч би ми зараз були такі єдині. На Тернопільщині вшанували пам'ять не лише військових офіцерів, солдатів, а й інших людей, які стали невинними жертвами фашистської Німеччини, так званих острівайтерів, яких вивозили на примусові роботи, починаючи з 1941 року. В Тернопільському державному архіві відкрили виставку під знаком «ОСТ». Починаючи з 1941 року, з Тернопільщини на примусові роботи до Німеччини вивезли 164 тисячі людей. Було кілька хвиль вивезення. В 1941 році – більш добровільна хвиля. Фашистська Німеччина, використовуючи пропаганду, запрошувала молодь із захоплених територій розбудовувати так звану «Європу в Німеччині». Молоді люди часто купувалися на ці дешеві гасла.
Як тільки вони опинялися на тих підприємствах, життя поверталося іншою стороною. І люди бачили оцей звіриний оскал німецької військової машини, яка їх використовувала в якості невільників і рабів. І тому ці люди одразу ж, Радянський Союз, радянське керівництво проголосило їх паралельно зрадниками. 43-44 рік фашистська Німеччина вже не розмінювалась на дешеву пропаганду, а насильно забирала молодих українців. Українці, незалежно від того, поїхали вони до Рейху добровільно чи примусово, мали однаковий соціальний і правовий статус, а точніше перебували в безправному становищі. Війна закінчилася 9 травня 1945 року, але вивезених людей чекали нові випробування. Нелегкий шлях радянської фільтрації, катівні НКВД і перевірки. Згідно зі статистикою, на батьківщину повернулося лише 58% людей. Під знаком ОСТ виставку з такою назвою відкрили в Тернопільському державному архіві. Тут можна ознайомитись із постановами радянських органів влади щодо фільтрації і розміщення примусово вивезених людей та іншими документами. У нас також є листи тих українців, які писали з Німеччини сюди, чи вже звідси, з місць, де вони перебували в Радянському Союзі. Вони, звичайні люди, згадували про своїх близьких, про рідну, наймилішу серцю Україну. Вбивство на Підгаєтчині. Раніше судимий 56-річний чоловік причинив односельцю важкі тілесні ушкодження. Згодом потерпілий помер у лікарні. Причиною конфлікту стала безпробудна паятика. Подробиці у сюжеті наших колег із Центру громадських зв'язків обласної міліції. Прояв звірячої люті раніше судимого 56-річного жителя села Гнильче, що у Підгаєтському районі, днями призвів до чергового вбивства. Навіть наступного дня затриманий злочинець не розкаювався у зробленому, вперто твердячи, що тієї ночі зробив усе правильно. Підгаєтський райвідділ поступило повідомлення від голови Гнильської сільської ради про те, що до нього звернувся громадянин цього ж населеного пункту і повідомив, що вчинено замах на вбивство іншого жителя даного населеного пункту. Медики зафіксували у потерпілого церебральну кому та відкриту черепно-мозгову травму. Наступного дня чоловік помер. Правоохоронці взялися з'ясовувати події, які передували розборкам між чоловіками. Потерпілий і підозрюваний, який є жителями даного села, отримавши певний заробіток під час роботи в сусідки, тобто займалися певним якимось сільським господарством, вирішили ті гроші витрати на горілчані напої, а саме на горілку. Безпробудна паятика стала причиною того, що чоловіка позбавили життя. Коли горілка закінчилася, потерпілий, йому стало замало випитого, запропонував підозрюваному, щоб він пішов і ще раз ще купив горілки. Він конфлікт, в ході якого розпочалася бійка, взяв ту сокиру, наблизився, повернувся в ту кімнату, де між ними відбувався конфлікт, де вони розпивали спиртні напої, і наніс спочатку один удар сокирою, робочою частиною сокири в ділянку голови потерпілого. А коли той ще далі продовжував якісь виконувати рухи, наніс ще один удар. Вбивця 3 роки тому повернувся з місць позбавлення волі, де відбував покарання за крадіжки, вимагання та катування. Тоді, щоб розжитися грішми, чоловік катував свою жертву гарячою праскою. Здавало б, відбувши роки у неволі, мав би одуматися та вести нормальний спосіб життя. Але доведеться ще раз постати перед судом. За даним фактом того ж дня була порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Затриманого поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Триває розслідування. Літо тільки почалося, а медики вже реєструють на Тернопільщині поодинокі побутові випадки захворювань на кишкові інфекції. І хоча порівняно з 5 місяцями минулого року цьогоріч захворюваність на кишкові інфекції на Тернопіллі нижче на 22%, санітарних лікарів це не заспокоює, адже уже тиждень в нашій області стоїть спека. А в поєднанні з немитими руками чи вчасно непокладеною до холодильника їжею – це найсприятливіші умови для розмноження цих інфекцій. Відтак, великий ризик захворіти. Основними причинами кишкових інфекцій – це є вживання забруднених продуктів харчування, питної води, порушення технології приготування їжі, зберігання харчових продуктів в безналежного температурного режиму і недотримання елементарних правил особистої гігієни.
Заразитись кишковою інфекцією дуже просто, кажуть у санепідслужбі. Досить не помити руки після вбиральні чи поїздки у громадському транспорті. Ще одне джерело небезпеки – стихійні ринки. Купувати щось у спеку з рук – це майже 100% гарантія захворіти, застерігають медики і радять купувати тільки в магазинах. При цьому обов'язково дивитись, як зберігають товар і на термін придатності таких швидкопсувних продуктів, як, скажімо, ковбаса чи торт. У нас все свіженьке тільки в холодильнику, запевняють в одному з центральних магазинів Тернополя. Та торта у спеку, визнають, мало кому захочеться. На ура розходиться вода, соки, морозиво, а от торти – ні. Зовсім не купляють. А що ви робите з тими, які не купили і термін придатності вийшов їх? А ми їх здаємо. У нас є фірма, що вона забирає і ми обмінюємо. То ви слідкуєте за це? Так, обов'язково, тому що дійсно жара зараз і це дуже небезпечно, така продукція, щоб залежувалося. Так і має бути, кажуть у санепідстанції. І нагадують, що здебільшого термін придатності до вживання тортів – 72 години. А серед найелементарніших способів не заразитись кишковою інфекцією у спеку, найперше рекомендують добре і ретельно мити руки з милом, якомога частіше. А ще інші, зовсім нескладні методи профілактики. Не споживати харчові продукти з простроченим терміном зберігання, не вживати харчові продукти і напої при найменшій підозрі щодо їх якості, не вживати їжу незнайому, наприклад, це і гриби, і ягоди, і різні рослини. А при споживанні овочів і ягодів обов'язково їх треба мити питною водою чи ошпарювати кип'ятком. Перед приготуванням їжі та перед її вживанням обов'язково мити руки з милом, мити руки після відвідування вбиральні. Продовжуємо випуск. 706 мільйонів гривень за підсумками 5 місяців 2012 року надійшли до зведеного бюджету від Державної податкової служби в Тернопільській області. А планові показники Міністерства фінансів виконано на 106%. Порівняно з минулим роком приріст надходжень склав 119 мільйонів гривень. Державний бюджет отримав 306 мільйонів гривень, що на 59 мільйонів гривень більше, ніж у 2011 році. Про це на брифінгу повідомив голова Державної податкової служби в Тернопільській області Олександр Вітрук. З року в рік показники з адміністрування податків покращуються, стверджують у Державній податковій службі в Тернопільській області. А обсяги надходжень до бюджетів зростають. І це стосується не тільки зведеного чи державного бюджетів, а й місцевих, каже Олександр Вітрук. Бюджетні призначення Міністерства фінансів України забезпечено на 108%. До місцевих бюджетів надійшло 387 мільйонів гривень, що в порівнянні з минулим роком більше на 63 мільйона, або на 20%. До загального фонду місцевих бюджетів забезпечено надходження в сумі 348 мільйонів гривень, або 102% розпису рад. Понад 80% надходжень забезпечують лише 7-8% платників податків. До прикладу, визначальні платники податків Тернопільщини з обсягами реалізації 10 мільйонів гривень і більше, а їх 122 за 5 місяців цього року сплатили до держбюджету понад 187 мільйонів гривень, що становить 59% від загальних надходжень до державного бюджету. Є 12 платників податків, які при обсягах реалізації 20 мільйонів гривень і більше сплатили лише 165 тисяч гривень податків. Тобто одним платником податків за місяць сплачено лише 2,5 тисячі гривень. Їх чекають перевірки. На сьогодні керівництвом Державної служби України чітко визначено стратегічні напрямки роботи органів податкової служби. Йшлось на брифінгу. Ще кілька днів до 1 липня можна написати заяву на безкоштовне отримання телетюнерів. Таким правом можуть скористатися інваліди першої та другої груп, інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину-інваліда, малозабезпечені сім'ї та ті, що отримують субсидії на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Своїм правом уже скористалося близько 2,5 тисяч тернополян. Україна на цифрове телебачення перейде з 1 січня 2015 року. Аби дивитися телеканали у високій цифровій якості, для телевізора потрібен спеціальний адаптер, який перетворюватиме сигнал. Наприкінці березня урядом України прийнято постанову, яка визначає перелік категорій громадян, які телетюнери отримують безкоштовно. Для цього необхідно заповнити заяву та принести ще ряд документів. Необхідно звернутися в органи соціального захисту, зокрема в місті Тернополі, в управлінні соціальної політики,
із відповідною заявою та пакетом документів. Також такі заяви та пакети документів приймаються у пунктах прийому субсидії за місцем проживання у ЖЕКах. З собою необхідно мати паспорт, код та документ, який посвідчує дану пільгу, ту, яку людина має, чи то посвідчення інваліда, довідку МСЕК, копію довідки МСЕК обов'язково, чи то посвідчення малозабезпеченої сім'ї, залежно від того, яку пільгу має людина. Зразок заяви є у всіх пунктах їх прийому. В середньому, каже Марія Чашка, на подачу документів йде 10-15 хвилин. Виявили бажання отримати безкоштовно телетюнери поки що лише четверта частина тих тернополян, які на це претендують. Приймають заяви щодня. Хочу звернути увагу, що заяви на забезпечення цими засобами сприймання цифрового телебачення приймаються лише до 1 липня. Тому всім, хто ще не встиг написати заяву, але має бажання на отримання цього засобу, необхідно поспішити і до 1 липня все-таки здати документи і написати заяву. Заяви та пакети документів передають в Міністерство соціальної політики, яке відповідає за забезпечення громадян приймачами цифрового сигналу. Тюнери людям надсилатимуть Укрпоштою. У вихідні на театралів чекає прем'єра. Вперше на сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка поставлять п'єсу Антона Чехова «Три сестри». Такий подарунок підготували на запрошення театрального сезону режисери та актори театру. Прем'єру можна буде побачити 23, 24, 27 і 30 червня. Початок о 19 годині. П'єса «Три сестри» написана у 1900 році відразу після постановки на сцені і перших публікацій викликала безліч суперечливих відгуків і оцінок, пишуть критики. Мабуть, це єдина п'єса Антона Чехова, що породила таку кількість інтерпретацій, суперечок, які не припиняються до цього дня. «Три сестри» – п'єса про щастя, недосяжне, далеке, про очікування щастя, яким живуть герої. Ностальгія за щастям – так розшифрували зміст вистави режисери Тернопільського драмтеатру. П'єса, яка до сьогодні не полишає сцени театрів у всьому світі, постане і перед тернополянами. Твори Антона Чехова – це високий рівень драматургії. Для режисерів і акторів театру – це великий крок вперед у розвитку, а отже і виховання естетичного смаку глядачів через п'єсу «Три сестри» – шедевр світового рівня. Напевно, кожен актор в глибині душі мислить, бажає, прагне хоч раз в житті доторкнутися до такого автора, попрацювати в такій драматургії. Ми брали це, так би мовити, щоб з намаганням опанувати такого автора, підтягти себе за волосся до найвищих щаблів драматургії світової. П'єса «Три сестри» хвилюватиме глядачів, повертатиме до власних потаємних думок, змусить брати участь, співпереживати. Герої вистави неоднозначні, глибокі, а проблеми, що піднімав Чехов століття тому у п'єсі «Три сестри», залишаються актуальними і досі. В чому ми бачимо національну ідею, до чого ми прагнемо? Куди ми ведемо всю державу? Хто над нами буде панувати, хто захопить наше життя, чи духовність в першу чергу, чи якісь меркантильні інтереси, чи гроші такі опанують всім і вся, чи наша духовність буде найвищою мірою в цьому житті. Вистава «Три сестри» стане завершальним акордом театрального сезону. А самі шевченківці цього року неодноразово тішили тернополян новими прем'єрами. Їх було 4 – «Господиня заїзду», «Кайдашева сім'я», «Снігова королева» та «Украдене щастя». У цьому сезоні, попри фінансові труднощі, все ж відбувся всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». До репертуару бралася, направду, висока драматургія в цьому сезоні. Це не було якихось таких от, власне, назв, якими театр заробляє кошти, намагалися, значить, працювати над тим, щоб все-таки мистецька, художня планка театру була якнайвищою, якою вона була, вже оцінюють наші глядачі, але принаймні ми маємо втіху від того, що протягом всього сезону ми мали
достойну кількість тих, хто любить театр. Зупинятися на досягнутому в Тернопільському академічному обласному драмтеатрі і не думають. Наступний театральний сезон запросить тернополян переглянути прем'єру вистави «Весілля Фігаро» відомого світового класика Бомарше. Ще одним приємним подарунком для глядачів у новому сезоні стане вистава за п'єсою Олексія Казанцева «Допоможи їм, Всевишній». Із настанням спекотного літа на час відпустки чи просто для оновлення свого образу люди змінюють не тільки свій гардероб, але й зачіски. Як саме укласти волосся, щоб виглядати модно в цьому сезоні, та як доглядати за волоссям улітку, дивіться у наступному сюжеті. Якщо на дворі спека, кожен рятується від неї як може. І стрижка в цьому – підмога. Я вирішила змінити свою зачіску літом, підрізала кінчики волосся, підрівняла, тому що дуже велика спека і волосся трішки парить. Ну, грибку підстригла, укоротила трошки довжину волосся. Стригтись коротше – це ще й модно, кажуть стилісти. Зараз остання тенденція йде по світу, це йдуть так, якби, як від карейти до стрижки боб. Трошечки починаємо зрізати довжину волосся в наших жінок і трошечки їх переводимо в коротший рівень стрижки раз, і по-друге, разом з тим ми профарбуємо волосся в більш натуральніші тони, в м'якші. Припускаємо навіть мідний колір, мідно-золотистий. Тим, у кого коса і хто на кардинальні зміни не погоджується, засмучуватись не варто, бо коса і зараз актуальна. Навколо голови, на одну або на дві сторони, варіантів кіс безліч. При цьому зачіска ідеально вигладжена і зовсім не повинна бути, кажуть майстри. Легкий художній безлад якраз у моді, як і все, що в стилі ретро. Ретро майже вже з минулого року є, але ретро не акцентоване, наприклад, 60-ті роки бабета, там, чи 30-ті роки хвиля, чи 81-й рік начоси. Хоча тупірування і начіс звертається, тобто великий об'єм голови, але люба зачіска в стилі ретро, вона є актуальна. Модні жіночі зачіски цього літа неможливо уявити без аксесуарів для волосся. Шпильки, хустки і навіть квіти, вплетені у волосся, зроблять зачіску привабливішою. А чоловікам цього літа стилісти рекомендують короткі стрижки з довгими чубами. Та головне у зачісці – здорове волосся. Для цього стилісти радять ополіскувати його відваром з кропиви, кореня лопуха та кори дуба. Для фарбованого волосся використовувати бальзами, для натурального – кондиціонери. Для зміцнення структури підійде косметична нафта. Саме здорове і красиве волосся є запорукою і модної зачіски, і неповторного стилю, наголошують стилісти. Розмінювання просторів – частка минувшини. Виставку графіки і живопису з такою назвою представила в Українському домі «Перемога» молода художниця зі Львова Ольга Микитин. На роботах їх 30, зображено пейзажі, зима, весна, літо, осінь. Саме у цьому жанрі дівчина любить працювати найбільше. Хоча у доробку має багато портретів та натюрмортів. 24-річна художниця зі Львова Ольга Микитин на відкритті виставки помітно хвилювалась. І не дивно, адже це перша її персональна виставка. За освітою дівчина-художник, хоча творить, відколи себе пам'ятає. Найбільше їй подобається зображати осінь. Зображена краса рідного краю. Так само я хотіла передати настрій природи, оскільки тут, якби, різні. А тут можна побачити, якби, сонячні дні, і хмарні дні, осінь, літо. Дар до мистецтва, зокрема до малювання, підозрює Ольга Микитин, успадкувала від дідуся-архітектора і мами-художниці, яка приїхала у Тернопіль, аби підтримати. Надія Микитин розповідає, підтримує дочку в усіх починаннях і дуже пишається нею. Навіть вибачає за творчий безлад, який юна художниця час від часу влаштовує у квартирі. Суцільна майстерня, де не подивишся, майстерня всюди, пензлики, всюди фарби, і то так має бути, я погоджуюся з тим. Навіть якщо часом і безпорядок, я його називаю творчим, тому що він просто необхідний. На виставці Ольга Микитин представила пейзажі рідної Львівщини. Серед пейзажів і краєвид Тернополя. Саме він у подарунок і залишиться в Українському домі «Перемога». На сьогодні у мене все. Гарного вам завершення тижня, позитивних подій, літнього настрою і до зустрічі у понеділок ввечері.